Ну а вінницькі митці та громадські активісти проти війни та кровопролиття. Свій заклик у вигляді соціального ролика вони поширюватимуть у мережі інтернет. Автором кліпу є творча команда «Мединарт» під керівництвом Дениса Детенюка, суперфіналіста шоу «Україна має талант». Створити відео молодь спонукала загибель пасажирів Боїнга 777-го. Побачити цей ролик можна буде уже у цю суботу на 9-й день після трагедії. Безтурботне дитинство, перерваний політ, сум, біль та 300 запалених свічок в пам'ять за загиблими Боїнга 777. Таким є сюжет соціального ролика, глядачами якого стануть користувачі інтернету. Автори, художник Денис Детенюк та його команда «Мединарт» доступним спосіб, мовою пензля та фарб, закликають людей всього світу зупинити безглузду війну та кровопролиття. Ми дуже хочемо, щоб закінчилась війна. Щоб Україна вже почала розцвітати і спокійно жити. Автори кажуть, трагедія збитого Боїнга їх шокувала. Власне, це і спонукало створити кліп. Відзняти його допомогли друзі, а також благодійний фонд «Подільська громада». Його активісти закликали небайдужих віночан прийти надвечір четверга на Майдан Стуса та запалити свічки пам'яті. Я думаю, що таким символічним цим відеороликом, своєю символічною такою акцією ми дійсно підтримуємо ті родини загиблих, які загинули в авіакатастрофі. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли кілька десятків вінничан. Кажуть, сумують разом з родинами жертв теракту. Такі події, які відбулись, вони не можуть залишити осторонь жодну людину живим серцем, жодну людину, яка відчуває, яка має дітей, яка має сім'ю. Горе. Прийшли підтримати, щоб живі бачили, що твориться, і більше не повторювалось в нашому житті це. Людина, яка має серце, яка якби відноситься до інших людей добре, вона повинна зрозуміти і підтримати інших людей, які зазнали такого горя. Здавалося б, зараз сучасний світ, нові технології. Ми мали б радіти розвиватися, цей світ робити кращим, екологічнішим, чистішим, добрішим. А виявляється, що ми котимося в якусь прірву, незрозуміло. І люди гинуть, і наших скільки гине, і ті люди мирні, які взагалі, можливо, навіть про Україну не знали, вони загинули тут. Вінничани запалили 300 свічок та виклали ними напис «People Stop». Ці кадри також увійдуть до соцролика. З'явиться він у всесвітньому повутині вже найближчу суботи, на 9-й день після трагедії. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».